Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Новий прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак може незабаром відвідати Україну. Точні дати візиту не оголошуються з міркувань безпеки. Про це в ефірі Sky News розповів посол України у Великій Британії Вадим Пристайко. Ми не будемо обговорювати дату через безпеку вашого прем'єр-міністра. Але він зовсім скоро приїде в Україну, зазначив Пристайко. 25 жовтня Ріші Сунак офіційно став новим прем'єр-міністром Великої Британії. Він наймолодший прем'єр-міністр Великої Британії за останні два століття і перший кольоровий британський прем'єр. Сунак у різні роки був канцлером скарбниці, генсеком скарбниці, членом парламенту. У своєму першому виступі на посаді прем'єра Сунак заявив, що пріоритетом роботи його уряду буде економічна стійкість. Так він згадав війну Росії проти України, яка дестабілізувала енергетичні ринки і ланцюги постачання у всьому світі. За словами президента Володимира Зеленського, перший дзвінок нового британського прем'єр-міністра відбувся саме в Україну. Під час телефонної розмови з президентом Зеленським британський прем'єр наголосив на підтримці України та висловив сподівання невдовзі зустрітися з главою української держави. Також на дипломатичному рівні були обговорені питання щодо британських добровольців, висловлені подяки та співчуття Британії. Є термінове розпорядження щодо того, аби все було зроблено, щоб звільнити всіх британських громадян з полону. Адже зовсім нещодавно Російська Федерація через проксі державне утворення ДНР повернула тіло закатованого британського волонтера Пола Урі. З квітня до липня 2022 року його незаконно утримували в заручниках в тимчасово окупованому Донецьку. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Як уповноважений Верховної Ради України з прав людини, я вже сьогодні можу відповідально казати про те, що така смерть була насильницька. Людина просто не може витримати це. Я бачив загиблого. І у будь-кого, хто це побачить, сумнівів не залишиться, наголосив Лубінець. Він зазначив, що остаточну причину смерті Пола Урі підтвердить суд медекспертиза. В належний спосіб поінформовано посольство Великої Британії в Україні. Лубінець наголосив, що вбивство Пола Урі через катування – воєнний злочин, який стане ще одним доказом під час трибуналу над російським політичним та військовим керівництвом. Російська Федерація вчергово показує своє людожерське обличчя. Щоденно піддаються катуванням та знаходяться під загрозою позасудових страт тисячі цивільних громадян, які незаконно утримуються у заручниках Росією на тимчасово окупованих територіях, підкреслив Дмитро Лубінець. Він нагадав, що британці Пол Урі та Ділан Гіл були захоплені російськими військовими наприкінці квітня 2022 року поряд із Дніпрорудним у Запорізькій області, коли вони здійснювали свою діяльність як волонтери, долучені до евакуації виключно мирного населення з зони активних бойових дій. Наразі Ділан Гіл не звільнений та звинувачується у найманстві ДНР разом з іншими чотирма іноземцями Ендрю Гілом та Джоном Гардінгом з Великої Британії, Викославом Пребігом з Хорватії та Матіосом Густавсоном з Швеції. Як уповноважений Верховної Ради України з прав людини, висловлює щирі співчуття родині та друзям Пола Урі. Українці ніколи не забудуть кожного, хто став поряд на допомогу нашій країні в боротьбі з російською агресією, як цивільний волонтер чи військовий доброволець, підсумував Лубінець. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.